Доброго дня, любі друзі, не встигла, заговорилася, не встигла прочитати вам тезу, по-перше, по-друге, трошечки не дорозмовляла, да? Тобто з будь-яких закольцованих ситуацій, знаєте, що завжди є вихід, да? Але якщо людина реагує однаково на схожі ситуації і робить тільки так, як вона раніше робила, вона може все життя ходити і не пройти навчання, не пройти, не здати іспитів і не просуватися далі по рівнях свого розвитку. Тепер дивіться, вам посил, здоров'я важливіше всіх амбіційних планів. Зверніть на нього увагу, дозволяйте собі відпочивати, плануйте відпочинок. Коли ви до себе будете відноситися як до цінності, у вас не буде тоді питання відпочивати мені або не відпочивати. Відпочинок повинен бути в розпорядку дня кожного дня, не раз на рік, на 10 днів кудись ви поїхали, всюди побігали, приїхали і від